Знаєте, йде ціла епоха, чи збирається йти? От як ви вважаєте, це якась така, як люблять говорити в Росії, спецоперація чергова, якась там многоходовочка, чи все ж таки Кадиров дійсно задумається над тим, щоб покинути пост? Дивіться, нам насправді ж не настільки важливо, чи він його покине, чи не покине. Да? Нам важливо його подальше політична, військова чи інша службова кар'єра. І в даному сенсі я б насправді не особливо був оптимістом з даного приводу, бо «Медуза» сьогодні, а вчора в одному із ефірів наших вітчизняних телеканалів пан Денисенко озвучував припущення про те, що Кадиров розглядається як кандидат на керівника Росгвардії. Ну, «Медуза» сьогодні, власне, цю версію підтвердили, що, скоріш за все, ця заява з'явилася не випадково, як людина, яка, скажімо так, як мінімум на шпальтах TikTok, Telegram і інформаційних мереж Російської Федерації проявила себе в ході того, що вони називають спецоперацією, а ми називаємо війною Росії в Україні, він вірогідніше може заслуговувати на підвищення, але, пробачте мене, Росгвардія – це все-таки не окрема республіка в рамках Федерації Російської Федерації, да? А це все-таки відомство, яке забезпечує безпеку всередині всієї країни, це раз. І друге, періодично залучається, в тому числі для проведення операцій за кордоном, як ми стали з вами очевидцями в ході війни, яку розв'язала Росія. Тому скажімо так, ми не особливо співчуваємо громадянам Російської Федерації в тих обмеженнях, які вони відчувають всередині країни. Але я думаю, що радикальні заходи чи радикальність Кадирова, яку він демонструє, все-таки його відносять до крила яструбів в питаннях методів засобів ведення війни, вона ляже в виконання політичних дій всередині Російської Федерації, якщо він очолить насправді російську гвардію. Чи не підкосить його відхід кадирівці? От вони навіть називаються кадирівці, так, і воюють, вочевидь, за саме, в тому числі, Рамзана. От якщо він таки піде, що ж може бути із цими тікток-військами? Дивіться, насправді він отримує, в нього і так фактично безмежні фінансові можливості, але в нього з'являться і більш вагомі засоби адміністративного впливу на всю територію Російської Федерації. Тому я думаю, що всередині Російської Федерації в умовних кадирівців чи людей, які близькі до Кадирова, попри те, що вони особливих обмежень і так не відчували, вони, власне кажучи, розцвітуть зовсім іншими барвами. А з приводу тікток-військ чи тих військ окремих підрозділів Росгвардії полку Кадирова, які приймали участь приймають участь у війні на території України, то я думаю, що будучи на більш високій посаді, вони продовжують виконувати завдання і отримують для цього необхідне додаткове фінансування, можливо, покращене матеріально-технічне забезпечення. Вони продовжують виконувати завдання на території України. Це одні з тих військовополонених, яких Російська Федерація, принаймні за тими чутками чи даними, які оприлюднюються в публічному доступі, одні із небагатьох, кого вони цінують і готові обмінювати. Тобто до цієї категорії умовно можна віднести представників приватних військових компаній, так для зрозумілих нашим глядачам умовних вагнерівців і кадирівців. Це ті, власне кажучи, про кого Російські Федерації чи їхні уповноважені особи готові говорити як про військовополонених, які в обміні яких вони зацікавлені. А у випадку, якщо він піде на підвищення, ми ж напевно з вами допускаємо, що тих людей, на яких базується його влада і які забезпечують йому легендування як потужного адміністративного управлінця доволі складним регіоном, як мінімум їх становище гіршим не стане. І давайте не ідеалізовувати, що, допустимо, в Чечні зміниться якісно управління. Я не думаю, що відійшовши від посади керівника Чеченської Республіки, він якимось чином дозволить отримати доволі ласий шматок з точки зору можливостей фінансового забезпечення кимось іншим, ніж людей з його оточення. І ще кілька можливих сценаріїв вам додам. От, зокрема, припускають, що він може або взагалі не піти, бо нібито народ попросить в лапках, або піде на якийсь час, щоб повернутися тріумфально, знову взяти за кермо Чечню. Наскільки ймовірні ці сценарії?
Ну, народ попросить рівно того, чого він бажатиме. Тому я не вірю в демократію в Російській Федерації. Мені здається, що в Україні ми взагалі про такі явища говорити не повинні. Те, що він є об'єктом всенародної любові, принаймні за соціологічними дослідженнями, а головне за результатами Єдиної Росії на виборчих кампаніях в Республіці Чечня, то це точно. Ну, тому що таких абсолютних результатів, фактично, в понад 90% підтримки партії, яку в тому числі представляє він, ну, не демонструють в жодному із регіонів Російської Федерації. Ну, тому, власне, я не думаю, що він, приймаючи кадрове рішення, якщо він його прийме виважено, дослухається до думки народу. А піти, щоб повернутися, ну, ви ж розумієте, що ми говоримо, треба розуміти, про які часові рамки ми говоримо. Рамки президентства Путіна, ну, чи, допустимо, часові рамки десятиліть і декількох десятиліть. Ну, це занадто широке поле для тлумачення, щоб говорити про те, там, чи він повернеться, чи ні. В нього завжди буде важіль створення гарячої точки всередині Росії. Ну, тобто, навіть не знаходячись на офіційній посаді. Все-таки вся Чечня, вона зав'язана на його комунікації, на його домовленостях, яких він досягав 15 років тому, тоді, коли вперше ставав там президентом Чеченської Республіки в рамках Російської Федерації. А створити гарячу точку всередині країни, ну, ні для одного із президентів, чи сьогодні Путіна, чи завтра когось іншого, ну, напевно, не є чимось хорошим. Тому вони завжди будуть намагатися знайти важелі порозуміння з Кадировим і, скажімо, як мінімум, не сваритися з ним. Ну, власне кажучи, як і вся спільнота внутрішня, політична, ліберальна в Російській Федерації, вона доволі обережно висловлюється з приводу Кадирова, розуміючи те, що факти переслідування і розправи можуть бути як офіційні через правоохоронні органи, так і не зовсім офіційні. Тому, ну, його авторитет вибудований на силі, вибудований на засобах, які він застосовує для утвердження свого авторитету, він, ну, напевно, є станом на сьогодні не зовсім порушним, а якщо вірніше, то непорушним. Хочу зачепитися ще за його слова про безстрокову відпустку, от і довгу, яку він нібито йде. Чи не може мати місце варіант, що ну якась сварка з Путіним виникла, там його хочуть прибрати, можливо, відділ? Чи це взагалі не можна навіть припускати таку думку? Мені здається, ми дарма підігріваємо суспільний інтерес до Кадирова, тому я скажу вам, ну, завершуючи цю розмову, що підстав говорити про сварки, чвари і інші обставини, які стосуються кремлівського режиму, при якому вся система зав'язана на одній політиці, на одних рішеннях, і вона демонструє цілісність, у нас станом на сьогодні немає. Якщо ці чвари і сварки існують, то повірте мені, що Кадиров у безстрокову відставку чи безстрокову відпустку він би не йшов.